Можливо, ще одну окремо. Отже, всім добра, колеги. Бачу, що учасники активно доєднуються, як і всі решта попередніх, які ми проводили в рамках проекту «Угоди мерів Схід», можна переглянути у нашій рубриці на сайті «Угоди мерів», там, де є вебінари, разом з презентаціями і іншими матеріалами, які ми готували. Отож, сьогодні темою нашої зустрічі є якраз позитивний наш досвід співпраці з громадами-підписантами угоди мерів, які, позовуючи ці вимоги нового порядку Мінінфраструктури щодо місцевого енергетичного планування. Тобто, так, кінцеві терміни дещо змістились по поданню муніципальних місцевих енергетичних планів, так, на рік, але тим не менш є громади, які вже мобілізувались і розробили, власне, свої документи з урахуванням цих вимог. І сьогоднішньою темою зустрічі якраз стане поділитись ми хотіли би з вами цим позитивним досвідом, щоб ті громади, які ще вагаються розробляти один документ чи два документи, як далі діяти, і, можливо, які проблеми, з якими зіштовхувались наші підписанти угоди мерів, ми сьогодні проговорили, і ви прийняли для себе рішення, як далі продовжувати свою роботу. Адже це питання, на нашу думку, дуже важливе, і треба дійсно прийняти дуже зважене рішення, і, можливо, саме цей вебінар надихне вас прийняти якраз це рішення, яким ви будете далі, скажімо так, працювати на наступний період. Отож, так, у нас ще активно учасники доєднюються, бачу. Отже, сьогодні з нами працюватимуть представники двох громад. Це є представниця Кам'янської громади, начальниця відділу муніципального енергоменеджменту Світлана Бельмас, так, я бачу її, і пан Андрій Остапчук з Рогатинської громади, він також є начальником відділу супроводу стратегії розвитку, якщо я не помиляюсь. Так, теж цікава назва відділу. Це якраз стратегії ваше все, так? Тобто ви над цим працювали, і, власне, цей досвід двох громад, одної трошки меншої за розмірами, одної більшої Кам'янської.
ми би сьогодні хотіли. Я попрошу, тобто ті, хто доєднюється, вимикати мікрофон, бо я чую фоновий шум. Власне, для більш такого інтерактивного сьогоднішнього нашого спілкування, то ми десь виділили також час в кінці нашої зустрічі на питання-відповіді, тобто як до представників наших двох громад сьогодні, так і, в принципі, до нас, як представників проекту «Угоди мерів Схід», які відповідають якраз за те, як рухаються наші громади в рамках угоди мерів. Але на початку я би хотів все ж таки нагадати вимоги порядку складання місцевих енергетичних планів. І я буквально маю два коротких, ні, трошки більше, декілька слайдів, якими хотів вам з вами поділитись. Я сподіваюся, що їх вже видно на екрані. Отже, в нас порядок передбачає чотири критерії, за умови виконання яких плани дій громад підписантів угоди мерів, план дій стану енергетичного розвитку та клімату можуть визнаватись як такі, що виконують вимоги порядку складання місцевих енергетичних планів. Тобто перший критерій найбільш, мені здається, зрозумілий, тобто це охоплення секторів, але охоплення секторів у частині, власне, визначення цілей для цих секторів. Звісно, секторальність, яка визначена самим порядком, і та, яка визначена методологією, вони дуже подібні, і якщо ви знайомились з самим порядком складання місцевих енергетичних планів, то, очевидно, зрозуміло, що він, в принципі, базується в більшості на методології угоди мерів. Та, є певні особливості, та, є певні, там, можливо, навіть деякі мірі спрощення, деякі мірі ускладнення, але, тим не менш, він дуже, дуже схожий, і сьогодні ми постараємось про це трошки розповісти. Отже, покриття цілей, тобто є вимога визначення цілей і секторальних цілей в документах. Це те, що, в принципі, не передбачено угодою мерів, але ми, громади, вже це робили, і це нічого тут складного немає. У нас була загальна ціль, а ми тут все ж таки робимо поділ на сектори, і тут, в принципі, виконати цей критерій не складно. Якщо складно, то давайте після якраз наших після наприкінці зустрічі якраз це питання дискусійне проговоримо. Другий критерій – це якраз аналіз вихідного стану та як результат складання енергетичного балансу. В принципі, тут також є певні нові вимоги до документів, тобто саме складання інвестиційних та вартісних балансів, що, в принципі, деякі громади, які розробляли план дій у минулому, також це робили. Тут треба трошки з тарифною політикою попрацювати і вибудувати якраз ці три баланси, щоб виконати вимоги. Та в нас є вимога збору показників за один рік, показників для майбутнього порівняння вашої громади у майбутньому, і який прогрес досягає громада. Там є дійсно великий перелік індикаторів, там їх більше 100, здається, 40, і для того, щоб їх опрацювати, теж трошки часу, мабуть, зайняло. Цікаво теж буде почути наші громади. Є виконання аналізу обмежень певних до виконання заходів і реалізації цих заходів. Є вимога SWOT-аналізу, що, в принципі, теж не суперечить ні угоді мерів. І аналіз, власне, цього впливу громади на сектори, відповідно до чого визначається пріоритетність планування заходів. Є дещо взаємодоповнюючи, та ми в рамках угоди мерів також аналізуємо завершені заходи, які були до моменту прийняття плану, і окремо плануємо заходи, які ми до 2030 року, і, власне, десь виходимо, сума очікуваного ефекту від цих заходів десь мала би індикативно показувати, чи громада досягає запланованих результатів.
і цілий. Так, третій критерій, власне, це цілі, і у нас є посилання на дві, тобто, у нас є вимога вказання двох цілей, тобто, це одна з енергоефективності, що, в принципі, є базою для розрахунку цілі в рамках угоди мерів по викидах, та? І цілей по розвитку ВДЄ, тобто збільшення частки ВДЄ у громаді. Так, вони одне з тих, що змінилось у порівнянні з досвідом громад у минулому, це власне визначення, як ж вони визначаються, відносно чого. А вони єдина можливість в рамках цього порядку визначення цілей, це якраз відносно базової лінії нерозпоживання. І закликаю також проглянути наш останній вебінар, який ми проводили стосовно формування базової лінії. Ми навіть підготували такий Excel, такий базовий Excel файл з можливістю якраз формування такої. Далі ми є вимога, яку, можливо, не зазначено, скажімо так, в кількісних показниках чітко в порядку, але є посилання на те, що ваші плани мають бути побудовані в такий спосіб, щоб вони відповідали вимогам якраз національного законодавства і національних цілей, які визначені в рамкових документах, які приймає уряд. Тому це не можна ігнорувати і ставити для себе не менш амбітні цілі, аніж національні. Охоплення секторів, ми говорили про це, секторальні цілі ми говорили, і четвертий критерій – це якраз питання планування заходів і тих показників, які ми маємо зазначати в своїх документах. Так, порядок складання мепів передбачає також деталізацію заходів, яку ви мали би виносити в окремий додаток, так званий чи інвестиційний каталог, що, в принципі, не є обов'язковим на етапі першому в рамках угоди мерів, тобто подання плану дій. Але тим не менш над цим варто задумуватись. В принципі, горизонт планування 2030 рік може десь передбачати це, бо залишається всього-навсього 5 років, так? І так, календарний план складання, це зрозуміло. На нашу думку, є певні проблемні моменти, з якими можуть зіштовхуватись громади, підписанти угоди мерів, якщо вибирають шлях об'єднання енергетичної, скажімо так, енергетичної стратегії в єдиний документ. І тут так, дійсно буде складно тим громадам, новим громадам, які щойно доєднуються, в яких часу залишається на реалізацію плану не так багато, а вимоги угоди мерів досить серйозні, тобто до цілі по скороченню викидів. І оцей період, да, і за який потрібно проаналізувати дані, і наявність цих даних, це може бути одним з тим проблемних питань, які можуть зіштовхувати з громади. В порядку не зазначено, як саме треба прораховувати базову лінію нерозпоживання, тому громади можуть орієнтуватись на якісь аналітичні документи. Так, в цьому теж може бути складність, які ж фактори врахувати, зробити, щоб зрозуміти, як буде стання на 30-му році, і теж може викликати деякі треба розуміти, що підписати угоди мерів в рамках приєднання до угоди мерів, та підписують декларацію, так звану форму приєднання, в якій зазначаються мінімальні цілі по скороченню викидів. І, власне, виходячи з того, що документи, якщо приймаються окремо, і, в принципі, цілі цих документів є доволі подібні, то треба звертати увагу на те, щоб вони не суперечили одне одному. Тобто на рівні громади не може бути дві різні енергетичні стратегії, які мають різні цілі. Тобто на це треба звертати увагу, і, можливо, про це
ми сьогодні на 100% не розкриємо, так як от єдиний правильний спосіб, але тим не менш про це треба задумуватись, особливо тим громадам, які вже є підписантами і розробляють, вибрали шлях окремих документів і розробляють цілі по окремості. Ну і звісно, це аналіз тих обмежень, які можуть, скажімо так, загальмовувати реалізацію плану заходів, які прописані. Звісно, це і наявність не тільки фінансових, можливо, ресурсів, як тут зазначено, але і також і людських, і багато різних факторів, які на це впливають. Так, ну, ми поки що живемо в реаліях війни, і тут складно передбачати, що буде в межах там наступних 2 місяців, як пройти опалювальний період, але тим не менш плани мусимо будувати і враховувати це. Та? Це коротко я нагадую про ті вимоги, так, які є в порядку складання місцевих енергетичних планів. І гадаю, що ми на цьому, якщо немає запитань зараз, можна знову ж таки в чаті писати ваші запитання. Так, бачу, Оксана скинула технічне завдання. Добре, тобто ви можете, як в кінці нашої зустрічі, поставити питання через мікрофон, або якщо з мікрофоном є труднощі, то, будь ласка, ставте їх у чаті. На цьому я би хотів запросити наших колег-представників Кам'янецької та Рогатинської громади, власне, пройтись по покроково, та, які власне, можливо, навіть в 2 словах розкажіть про громаду, де ви, хто ви, коли, який ваш досвід попередній з вугольних мерів, і що, на вашу думку, власне, необхідно зробити, щоб, напевно, перше запрошую пані Світлану зі словом, тож включайте мікрофон, слухаємо вас. Вас не чутно, пані Світлана, вас не чутно. Ні, вас не чутно. Щось є проблеми з мікрофоном. Тобто в самому зумі у вас включений мікрофон, а мабуть щось. Добре, тоді прохання з'ясувати, які проблеми з мікрофоном. І тоді на цьому передаю слово пану Андрію Остапчуку, то запрошую вас поділитися, розповісти про громаду і трошки про те, що ви виконали і для того, щоб почати цей процес розробки. Добрий день, шановні колеги. Я Андрій Остапчук, начальник відділу супроводу стратегії розвитку громади. Сьогодні я хотів би поділитися досвідом розробки плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату Рогатинської міської територіальної громади, зокрема, з урахуванням муніципального енергетичного плану. Ну, декілька слів про нашу громаду. Наша громада утворена наприкінці 2020 року в результаті реалізації адміністративно-територіальної реформи шляхом об'єднання 36 сільських рад, включає 72 населених пункти. Загальна площа громади складає 134 кілометри квадратних. Громада є однією з найбільших у Івано-Франківській області. Громади Івано-Франківської області. Ставши угоду мерів 30 березня 2023 року, громада взяла на себе зобов'язання розробити ПДСРК. Відповідно, після цього зразу ми почали активно зрозуміли для себе, що ми самі цього документу не зробимо. Ми почали пошук консультантів, які нам цьому допоможуть. І наприкінці 2023 року розпочалася активна робота по розробці даного документу. Перед початком розробки ПДСРК важливо в першу чергу створити ефективну робочу групу. Тут ми її створили. Вона складалася з керівників виконавчого комітету Рогатинської міської ради, керівників структурних підрозділів, представників від енергопостачальних підприємств та водопостачання та водовідведення, представників інших комунальних підприємств, таких як
які займаються вивезенням твердих побутових відходів, благоустроєм та плануванням території. Координацію робочої групи здійснював голова робочої групи, та я це був профільний заступник та заступник робочої групи, це є я. Систематично ми проводили офлайн та онлайн засідання, на яких обговорювалися результати аналізу зібраної інформації відповідно до опитувальників, які нам були надані, та ступінь готовності документу. Це такий перший крок, який треба зробити для того, щоб написати документ, розпочати підготовку написання документу. Дякую. А скажіть, чи ви якось формалізували цю вашу робочу групу? Тобто десь було затверджено якесь Звичайно, зауваження? робоча група була створена розпорядженням міського голови. Це було офіційно все так. Добре, дякую. А пані Світлана, ви вже вирішили питання? Так, все добре. Чути мене? Чутно, чутно. Так, ну, пані Світлана, розповість коротко про громаду Кам'янську. Так, як ви розпочинали роботу? Що, на вашу думку, варто на самому початку зробити, щоб цей процес пройшов успішно, так як у вас? Дякую. Я коротенько так історично по місто Кам'янське, спочатку Кам'янське. Значить, місто Кам'янське. Історія у нас згадується в 1750 році. Ще в 17-го року. Вибачте, що перебуваю, чи можна ближче Ще в говорити 18-му до мікрофона, бо дуже важко присвоєно. чути, незрозуміло. Не чути, чути. Я ще когось чую. В 1936 році Кам'янському було присвоєно статус, було перейменовано у Дніпродзержинськ. У 16-му році повернули статус міста, і ми стали місто Кам'янське. Далі, в 19-му році була утворена Кам'янська міська тергромада об'єднанням селища Карнаухівка, селище Світле, і міста Кам'янське. Площа нашої громади 137 квадратних кілометрів. Чисельність населення складає 226 тисяч чоловік. Бюджет громади складає 3 мільярди, видатки 2,9 мільярдів. А видатки на енергоносії, скажімо так, у нашому напрямку складає 10% від загальних видатків. Наше місто входить до числа промислових міст. У нас працює 33 таких провідних великих та середніх підприємств. Основні галузі – це металургія, хімічна, коксохімічна промисловість, машинобудування і електроенергетика. Ще хочу сказати за нашу громаду, що наша громада бере участь з метою реалізації проєктів у сфері енергозбереження, енергоефективності, міжнародних та регіональних програм. Це такі як програма розвитку муніципальної інфраструктури за кредитування Європейського інвестиційного банку. У нас реалізується два проєкти. Це термомодернізація будівель закладів освіти, охорони здоров'я та спорту. Також капітальний ремонт зовнішнього освітлення і впровадження енергозберігаючих технологій. Також ми беремо участь за фінансування Європейського інвестиційного банку, дешевно провести реконструкцію, модернізацію закладів освіти, проєктами по реконструкції та модернізації закладів охорони здоров'я та спорту, програмі енергоефективність громадських будівель. За період з 15 по 18 рік ми співпрацювали з проєктом з корпорацією НЕФПА. За рахунок грантів у місті реалізовано такий проєкт модернізації зовнішнього освітлення мостового переходу через річку Дніпро
та реконструкцію утеплення будівель закладу освіти та охорони здоров'я. Також за рахунок кредиту НЕФКО у нас була реалізована за рахунок кредитних коштів НЕФКО у програмі енергозбереження. У нас був реалізований такий проєкт термомодернізація закладу дошкільної освіти. Також на протязі 2013-17 років ми співпрацювали з проєктом ГІС «Енергоефективність у громадах». І за підтримки ГІС у нас впроваджено інформаційну систему ІСИ, до якої включено, ну, тобто 100% бюджетних закладів у нас в цій системі. На сьогодні у нас 119 бюджетних закладів, тобто 188 будівель. Так, ну і надалі, як місто підписав угоди мерії 2015 року. У 2016 році ми написали ПДСР на період 2016-2020 роки. В 20-ті ми зробили звіт, і в 21-й ми приєдналися до Європейської ініціативи «Угода мерів щодо клімату та енергії». На сьогодні містом розробляється план дій з урахуванням методики, яка затверджена Мінінфраструктури наказом номер 1163. Тобто, чи правильно я розумію, що у вас був план дій до 20-го року? У нас був план так, дій і вам... на 2020 рік. Так. Ми його реалізували деякі проекти, і в 2020 році ми зробили звіт. За рахунок реалізації проєктів у нас економія CO2 21% прийшла за рахунок реалізації тих проєктів, які були реалізовані. Ну, вражаючий, да, результат. Там у нас сьогодні є дійсно два різних підходи. Тобто у нас Рогатинська громада, яка фактично, не маючи попереднього плану дії до 20-го року в рамках угоди мерів, розпочала фактично формування нового документу. І другий підхід – це Кам'янської громади, яка мусила виходити з того, що є попередній документ, і його потрібно враховувати, так? І ті результати, які були досягнуті. Але тут є, мабуть, виникає перше проблемне питання – це зі збором даних, так? І збір даних у вашому випадку, можливо, трошки був меншою проблемою, хоча зараз може поділитись, але для тих громад, які щойно об'єднались, ну, я говорив це останніх там 3 роки, та, з 21-го, то зібрати дані, мабуть, є складнішим процесом. І тоді я прошу тоді пана Андрія поділитись, чи виникали у вас з тим є проблеми, якщо виникали, то як ви з них виходили, бо це є, власне, та проблема, з якою зіштовхуються громади у написанні планів дій своїх чи муніципальних енергетичних планів. Ну, дивіться, дійсно, так, були деякі, коли ми почали збирати дані, відповідно до тих опитувальників, які нам були надані, у нас деякі почали виникати труднощі по збору інформації. В першу чергу це стосується даних розпорядником, яких є РЕМ та газконтора. Я не можу сказати, що нам дані не були надані, вони були надані, але частково. Наприклад, по споживанню по електроенергії, наприклад, нам інформацію дали по населенню і по промисловості. По бюджетних будівлях інформації не було, і по комунальних також. Але, наприклад, по комунальних ми самі дані зібрали. У нас є автоматизована система ІС енергосервіс. Ми ведемо повністю по кожній будівлі. У нас є інформація така, скільки споживає, і ми самі по секторах це все виявили. По ВДЄ, ну, нам інформації не надали також, але ми також, тому що це зараз військовий час, інформація нібито конфіденційна, але все ж таки, наприклад, по комерційних, наприклад, встановлених сонячних станціях, ми вийшли з ситуації, ми знаємо, що в нас є підприємства, і ми з ними зв'язалися, інформацію взяли. По населенню, ну, трішки пішли розрахунковим способом. Громада велика, зібрали інформацію у старост
скільки там людей має встановлені станції, та плюс-мінус, люди зібрали інформацію паралельно, яка там приблизна потужність. І так вийшла ситуація. А як таких великих проблем інших не було, всі внутрішні наші розпорядники, які володіють інформацією, надали нам інформацію швидко, яка ще інформація? По транспорту ми звернулись в МРЕО, нам також надали інформацію, не всю, але та, яка нам треба була, інформація була надана. Тому були маленькі труднощі, але таких великих проблем у нас немає. Центри просто відмовляються давати дані, що в них таких немає даних. В такому роботи на полегу трішки були проблеми, скажімо так. Надавали ми один, другий, третій запит, але ми вийшли з цієї ситуації так. На НКП написали листа з газ, яких ми просимо надати. Своїм листом не дало доручення, пані. Вони надали нам працю. Були проблеми. З сервісним центром у нас не було проблем. По транспорту, по приватному транспорту, скажімо так, це саме таке питання, воно проблемне питання, але сервісні центри за другим разом дали. Тобто, як каже пан Андрій, треба бути наполегливим. Наполегливим, працювати, просити і писати такого листа, в якому вони не зможуть нам відмовити. Добре, тоді зустрічне прохання, напевно, поділитись тим запитом, який ви надсилали, на який вам вони не змогли відповісти, і, можливо, ми поширимо серед інших громад. Добре. Можливо, це стане у нагоді. Другий момент – це, власне, робота з тими секторами, які є визначені в порядку. Там є певні не те, що невідповідності, а нюанси, які потрібно врахувати. І, можливо, пані Світлано, ви також поділитесь інформацією, з якими, як ви пріоритизували для вашого документу сектори, що враховували, які фактори і, можливо, якісь проблеми виникали з тим при якраз цьому енергетичному аналізі, на етапі енергетичного аналізу. Пріоритизацію ми проводили відповідно до методики і визначали рівень впливу виконавчих органів міської ради на сектори. Це вплив. Перший вплив – це управління. Вплив на прийняття управлінських рішень. Друге – це регулювання, тобто вплив виконавчих органів на діяльність секторів через прийняття регуляторних актів шляхом регулювання тарифів на комунальні послуги. І третій – це фінансування, вплив виконавчих органів міської ради на забезпечення операційної діяльності, розвитку по секторам. На основі аналізу ми і зробили таку, скажімо, таке ранжування, да, по секторам. Визначилися для себе. Основними секторами саме таким це є громадський, де відсотково прямий наш рівень впливу це громадські будівлі. Громадські будівлі по управлінню, по регулюванню і також по фінансуванню.
Другий – це багатоквартирні будинки, скажімо так, управління тут у нас йде опосередково. І фінансування опосередково. Ну, але ми теж для себе визначили, так як управляючі компанії теж мають вплив. Ми, ну, виконавчі органи через управляючу компанію. Також сфера теплопостачання. Опосередковано управління і опосередковано фінансування, а пряме регулювання теж у нас є пряме по регулюванню, по управлінню. По зовнішньому світу управління, але регулювання, фінансування, яке йде на зовнішнє освітлення громади, то є наш прямий вплив. Сфера управління відходами. Управління опосередково, але регулювання, тобто тарифи, то є пряме. І фінансування опосередково, тобто, ну, так, не фінансується, але... Пані Світлана, скажіть, будь ласка, бо, ну, цей процес збору даних, аналізу даних, формування енергетичного балансу, ну, очевидно, займає більшу частину, ну, не більшу, можливо, велику частину часу над розробкою плану дій. Можливо, з вашого досвіду, скільки це зайняло для вас часу і зусиль? Бо це теж... Ми розпочали роботу над планом дій з 2023 року, то десь так, рік, ну, трохи більше, ніж рік. Ну, саме більше це питання збору інформації. Чи аналіз збору інформації по споживанню, реалізації, то саме такі от запитання. У нас є запитання від Максима Верещука, прошу включати мікрофон. Доброго дня, колеги. Дякую за те, що ділитесь досвідом. Насправді дуже корисно, ну, і для нас, як для експертів проєкту, я думаю, для громад. То все ж в мене таке, я до кінця себе для себе в першу чергу не зрозумів. Тобто, розробляючи план дій зі стану енергетичного розвитку і клімату у відповідності чи гармонізуючи методологію муніципальних енергетичних планів, чи є у вас плани мати окремий документ, муніципальний енергетичний план, чи все ж таки цей ПДСРК, власне, буде вважатися муніципальним енергетичним планом, ну, з витікаючими наслідками згідно, так би мовити, українського законодавства, в тому числі закону про енергетичну ефективність. Так, ну, власне, чому ми сьогодні і запросили представників з Рогатинської громади і Кам'янської, це те, що вони якраз вибрали шлях об'єднання цих методологій в єдиний документ, і цим досвідом якраз вони зараз діляться. Тобто якраз саме цей шлях і саме цей досвід ми хотіли би сьогодні показати і поширити серед інших громад. Так, і так, у нас не так багато часу залишається. Давайте, можливо, ще над одним проблемним питанням, пан Андрію, розкажіть, як, бо енергетичний баланс і базова лінія на розпоживання теж може бути таким проблемним питанням, з яким і підписанти також у минулому не працювали, оскільки просто збирали дані за певний рік, за певний період, вибирали якийсь історичний рік і від нього вже формували ті цілі. Ну, це, звісно, найпростіший варіант, але зараз, виходячи з тих вимог, необхідно будувати базову лінію на розпоживання. І в цьому є дійсно складність. Можливо, дуже коротко, як ви, ну, що ви враховували при формі зміни споживання для... лінії
будівель. Другий ще матеріальний добробут населення, які ми вважаємо, що буде покращуватися, ну, відповідно зросте споживання приладів побудови обладнання. І третя, громада розраховує на те, що дійсно у нас буде відбуватися економічний розвиток громади, що, в принципі, розрішення на розпоживання, там, ну, то, що перестануть економити. І тому такі основні чинники ми врахували. Дякую. Ну, дивіться, тут ще такі, таке питання, власне, досягнення цілей кліматичної нейтральності громади, оскільки громади декларують довгострокові. Це досить амбітна ціль планування документів, які ми зараз розробляємо, тобто це 30-й рік. І очевидно, що в межах цих документів також необхідно розуміти, яким шляхом ви йдете. Та? Тобто як воно в подальшому за 30-й рік ви будете діяти, щоб досягнути цієї амбітної цілі. Я знаю, що у вас, Андрію, дуже багато є проєктів спланованих, можливо, навіть реалізованих по застосуванню відновлюваної енергетики. Можливо, два слова, в яких секторах ви бачите найбільшу привабливість для таких проєктів і який відсоток ви вже спланували досягнення розвитку ПДЄ на рівні громади? Це те. Скерували реалізацію проєктів у обраних секторах ДСРК для досягнення встановлених цілей. І другий проєкт, який зараз є, це також встановлення сонячної станції. Ну, цей проєкт, перший, то, що я сказав, вже зараз практично закінчений. А другий проєкт – це також встановлення сонячної станції на одній з амбулаторій Центру первинної санітарної допомоги. Це реалізація проєкту зміцнення системи охорони здоров'я та збереження життя. Там 7 кВт, також гібридна станція планується встановити. Зараз йде процес розроблення проєктно-кошторисної документації. Всього планується виконати до 2030 року не менше 10 таких заходів з відновлених джерел енергії. Загальне виробництво електроенергії, яких має становити там 55 729 МВт-годин. Досить амбітна ціль для вашої громади. Я впевнений, що ви її досягнете. Тоді на завершення, там нас час підтискає. Звісно, повністю весь процес висвітлити того, як громади розробляли плани дій в межах року за годину неможливо, але можливо є. Давайте тоді сконцентруємось на якихось ключових рекомендаціях. Пані Світлане, від себе скажіть, що громадам необхідно робити, можливо, від себе, з власного досвіду, щоб пройти цей шлях, ну, якусь рекомендацію. Від мене це така, ну, дуже така ключ, скажімо, до успіху, це встановлення тісного співробітництва з виконавчими органами, міської ради, тобто все робити спільно, допомагати, і тому що один, скажімо так, один енергоменеджер, наприклад, там 2-3 чоловіки, це буде дуже важко, тому що напрямки різні, потрібно аналіз показників різних. Ну, тобто співпраця з своїми адміністративними структурами, департаментами, управліннями також з громадськими організаціями. Ну, якщо є у вас громадські організації в місті, які працюють в цьому напрямку, наприклад, напрямку там охорони природи, в напрямку енергозбереження, працювати з громадськими організаціями. Ну, оце саме головне, це робота ключ.
Ключ – це, скажімо так, виконавчі органи. Це саме такий ключ. Дякую, дякую, Світлана. У нас є питання в чаті, якраз на яке точно має відповідь пан Андрій, стосовно затвердження документу, чи це затверджувався окремо кліматична, тобто стратегія з адаптації, чи ви затверджували як єдиний документ, оскільки дійсно це було одне з тих питань, а як же ж будуть сприймати наші органи національні по назві чи по виконанню критеріїв, як ви затвердили свій документ, а я знаю, що він у вас затверджений, тобто розкажіть коротко. Це назва самого рішення про затвердження ПДСРК, нас звучить так, про документи стратегічного енергетичного планування Рогатинської міської територіальної громади. І там, ну, спочатку йде шапка, нормативна база, і відповідно до встановлених методичних норм міська рада вирішила затвердити план дій сталого енергетичного розвитку та клімату Рогатинської міської територіальної громади до 2050 року. Додається, в тому числі його частин. Це і муніципальний енергетичний план Рогатинської міської ради 2030 року, і план, друга частина, це план адаптації до зміни клімату Рогатинської міської територіальної громади до 2050 року, додається. Тобто документ складається з двох частин. Перша частина – це і муніципальний енергетичний план Рогатинської МТГ до 2030 року, він складається з п'яти розділів, і друга частина – це і стратегія адаптації до зміни клімату Рогатинської МТГ, вона складається з чотирьох розділів. Тобто сам базовий кадастр викидів, який в принципі не є вимогою до порядку складання місцевих енергетичних планів, у вас включений в МЕП, що в принципі нічого не порушує, правильно я розумію? І з точки зору методології угоди мерів, у нас, ну, дійсно немає ніяких вимог до назви документу, тобто головне, щоб було зручно і зрозуміло вам, тобто і ми виконали там ті всі вимоги, які перед нами ставить законодавство, так, наш уряд. Тому, в принципі, є підхід затвердження як єдиного документу під назвою «План дій сталого енергетичного розвитку та клімату», так і як окремі частини, чи, можливо, навіть окремі документи. Тобто з тим, напевно, проблем немає. Єдине, що нам дійсно треба розуміти точку зору держенергоефективності, як вони це будуть сприймати, можливо, про це ми якраз зі свого боку спробуємо з'ясувати найближчий період і також з вами цим поділитися. На завершення я зараз буду переглядати ще питання, якщо з'явились. Так, у нас є питання від Миколаївської територіальної громади, від пана Дениса. Слухаємо вас, включайте мікрофон або пишіть у чат. Так, доброго дня, шановні колеги. Є питання до пана Андрія, ну, таке, мабуть, не питання, а прохання. На вашому сайті міської громади є, міської ради, є посилання на ваш план дій, і там розміщено документ, саме план дій, але він у форматі XML. Я знаю цю проблему. Добре, ми це вирішимо, добре. Я це теж замітив. Ну, документ взагалі є на сайті, є в рішенні сесії, але там незручно шукати, здійснювати пошук, ми це виправимо. Добре, я... Ну, або якщо можна там особисто там надіслати. Я, там, через... ми сьогодні це питання вирішимо. Добре, дякую. Так, документ не є секретний, тобто ми також зі свободи можемо поділитися з містом. Це технічна проблема. Добре. Пане Максиме, я знаю, що у вас є певне оголошення. Допоки ще громади формують свої запитання у чаті, ми їх одразу після нього і озвучимо, проговоримо. Дякую, Віталій. Ну, у мене таке невелике, якби, оголошення чи анонс для громад, які тут присутні. Більшість з них підписали угоди мерів. Перше хочу сказати, що ми мали комунікацію з проєктом ГІС Європейський Союз за кліматичну стійкість, англійською EU for Climate Resilience, і насправді вони отримали дуже багато заявок на вас від демонстраційних проєктів, тому найближчим часом очікуємо попередні результати цього відбору, ну і щасливчики, так би мовити, які пройдуть в друге коло, матимуть можливість подати повну заявку на реалізацію своїх проєктів, що стосуються адаптації.
І другий такий анонс, я його опублікую в чаті. Я думаю, дехто з вас уже знає про цей механізм фінансування. Він, до речі, абсолютно підпадає під ті потреби, наприклад, які озвучив Андрій Остапчук. Наприклад, це можливо, це європейська програма EU City Facility, яка діє для всіх країн-членів ЄС плюс Україна і Ісландія, здається. Але точно вона діє для України, і це можливо на розробку якоїсь проектної ідеї. Тобто головною вимогою тут якраз цієї програми є наявність плану дій зі сталого енергетичного розвитку і клімату, і відповідно маючи цей документ, громади можуть подавати свої заявки і отримувати кошти на подальшу розробку ідеї. Тобто ідея, наприклад, аналізу потенціалу відновної енергетики міста абсолютно співпадає з тематиками конкурсу. Ну і подивіться, там ідеї вже, які були підтримані в минулих роках, там досить цікаві проекти, які, можливо, вас теж можуть надихнути на певні звершення в своїх громадах. У мене все. Дякую за увагу. Так, буквально одне, я знайшов два питання у чаті. Одне стосується якраз горизонту планування. Так, що методологія Года мерів передбачає горизонт планування до 30-го року і з чітким визначенням цілей? Так, ми маємо також вимогу вказання чи розроблення і продумування якраз власне досягнення цілей кліматичної нейтральності громади до у перспективі до 50-го року. До речі, певну інформацію з цього приводу ми зовсім скоро зможемо оголосити, оскільки були прийнято рішення якраз по саме відсотку кліматичної нейтральності, який визначений для нашого регіону. Тобто горизонт планування зрозумілий і стосовно є питання від пані Оксани Самковської, пане з міста Рівного, стосовно назви. Ага, назву ми проговорили і так, є питання від пані Світлани. Яким документом вона визначила, що це єдиний основний документ? Ну, наскільки я розумію, то в рішенні сесії було зазначено про затвердження плану дій, який складається з двох частин, тобто муніципальний енергетичний план і план з адаптації чи стратегія з адаптації громади до зміни клімату. Тобто, вказуючи цю саме назву в рішенні, я думаю, що будь-які там формальні претензії можна буде уникнути, якщо до цього буде мати питання там чи Держнервтивності, чи міністерство, хоча не мали би мати до цього питання. Пані Оксана має кисіль підняту руку, слухаю. Колеги, доброго дня. І буквально я вам скинула в чат посилання на наші презентації в липні 2000, ну, цього року, і зверніть увагу там на сам презентаційний матеріал, де ми говорили про вже затверджений закон про внесення змін до деяких законів України щодо регулювання повноваження центральних органів виконавчої влади у сфері забезпечення енергетичної ефективності. Так от якраз там іде, що МЕП має включати довгострокові цілі і має враховувати національні цілі. Зараз наразі прийнятий закон в першому читанні, кліматичний закон, де чітко визначено, що кліматична нейтральність має бути вирахована до 2050 року, і це спуститься до на вас. Тобто немає загалом ніяких проблем, якщо буде два горизонти планування в документі. Як у цей документ архітектурно будете розробляти? Це вже є ваша персональна творчість, тому що ми з паном Віталієм проводили внутрішній такий тімбілдінг, да, тренінг щодо інтеграції МЕП до програмних документів міста Житомира, і кожна громада буде рухатися окремо в цьому питанні. Тому що ви не повинні ще забувати, що вас вступають в силу з 25-го року, якщо нічого не відтермінується. Просторові плани розвитку, а це буде найголовніший документ, потім ітиме стратегія розвитку, потім у вас можуть бути плани мобільності, там інші плани, да, і от досить важливо розглядати не тільки там от МЕП як кусочок, а розглядати загалом цілісні картині планування документів громади, тому що вас ще додають цей плани відновлення,
зараз ще не прибрали програми відновлення, да, тобто на рівні громади може бути планувальних документів 10+, да, більше. Тут дуже важливо інтегрувати цей документ. Я підтримую те, що сказав пан Віталій. Як ви називаєте цей документ, як ви його інтегруєте? Тут є простір для творчості, і головне – зрозуміти принцип. Але ще раз підкреслюю і результати нашого вебінару в липні місяці. Коли вам говорять, що в нас десь буде два одинакових документи, вони будуть схожі, і це нічого страшного. Ну, вибачте, може це нічого страшного, але це говорить про те, що ви... Ну, дві енергетичні політики, да, у вас МЕП буде одинаковий і СІКА буде одинаковий. Це говорить про те, що ви більше підтанцьовуєте, в гарному сенсі слова говорю, підтанцьовуєте донорам і не спустилися на цей рівень інтеграції і планування. Тому все ж таки, якщо у вас виникають питання, як інтегрувати документ МЕП, СІКА, з іншими стратегічними документами, ми готові з Віталієм в індивідуальному порядку проводити онлайн-зустрічі. Деякі міста на їх запити ми вже потихеньку будемо виїжджати. Дякую. Так, дякую, слушний коментар. У нас залишається ще декілька хвилин. Якщо є запитання від учасників, то прошу їх піднімати руку і озвучувати. Тобто так, ми зі свого боку від проєкту готові надавати підтримку в будь-якому розмірі нашого вільного часу для того, аби дійсно якомога більше ви скористались і вибудували свою енергетичну політику, єдину енергетичну політику, і ну, особливо це стосується підписантів угоди мерів. Я дуже дякую нашим сьогоднішнім учасникам, спікерам, які, можливо, не все змогли в цей короткий час розповісти, але вони точно готові ділитись досвідом вже більш детально, як цей процес відбувався, можливо, на індивідуальні запити, а можливо, якісь навчальні візити ми зможемо запланувати для громад, які на цьому етапі. Тому звертайтесь до нас, і ми обов'язково все, тобто кожен запит ваш опрацюємо. Тому на цьому дякую, і можливо анонс наступного вебінару, який буде стосуватися власне моніторингу планів дій. Ну, він більше стосується підписантів, які подали плани дій більше ніж 2 роки тому. На початку листопада ми хочемо організувати короткий вебінар на цю тему. У нас був вже вебінар у 2022 році. В принципі, дещо від того часу змінилось. Тобто ми напрацювали і певні і шаблонні документи, і уніфікували цей підхід. Тому моніторити ваші плани дій стане точно простіше. Ми над цим працюємо. Тому всім дякую, і якщо немає більше запитань, то будемо завершувати сьогоднішню нашу зустріч. Дякую і до зустрічі. Бачу.